Запорізька атомна електростанція. Вона залишилась на одній лінії електропостачання. Про це повідомило Міністерство енергетики України. І вказано у повідомленні, що також внаслідок бойових дій пошкоджені повітряні лінії на Чернігівщині, де одномоментно відключені майже 200 споживачів у двох населених пунктах. Проте дефіциту в енергосистемі наразі немає, констатують у Міненергетики. Нагадаю, що ЗАЕС за час окупації із березня 2022 року вже неодноразово залишалася на одній лінії електроживлення з чотирьох основних доступних до війни, або повністю переходила на електрику від дизель-генераторів, коли відбувалося пошкодження останньої з лінії, якраз резервної.